Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили плюс 800 російських військових. Загалом 312 550. 5354 танки, плюс 5 за 24 години, плюс 6 бойових броньованих машин. 10 079 є тепер на загальному рахунку. Плюс 10 артилерійських систем, 7569 загалом. І 881 реактивна система залпового вогню. Засоби протиповітряної оборони ворога поки що залишаються незмінними. 580 одиниць, літаки і гелікоптери теж наразі без змін. 322 і 324 відповідно. 9949 одиниць автотехніки і цистерн з паливом, а також 1079 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 1561 одиниця і 5634 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Кораблі-катери 22 одиниці і підводні човни теж наразі одна одиниця. Будемо сподіватися, що і у цій техніці кількість їхня буде стрімко поповнюватися. Є дуже важливе повідомлення стосовно знищеної техніки, адже сили оборони наші півдня повідомили про знищення російської рідкісної системи, яка радіоелектронної боротьби, яка називається «Свєтку». Словом, наші сили оборони знищили «Свєтку», і це третій підтверджений випадок втратами росіянами доволі рідкісної системи РЕБ. У повідомленні уточнюється, що українські військові з лютого 2022 року вполювали, скажімо так, на полі бою не одну російську рідкісну систему, особливо якщо говорити за РЕБ. І у серпні сили оборони знищили уже другу отаку, саме таку російську систему радіоелектронної боротьби. Вперше наші захисники і захисниці взяли такий трофей ще у березні 2002 року, і оце на початку цього місяця, на початку листопада, це вже третій підтверджений аудіовізуальними засобами засіб знищений, дуже рідкісний. Будемо сподіватися, що таких саме РЕБів у росіян стрімко меншитиме. Якщо поговорити за те, що зараз відбувається на українських фронтах, то можемо зачитати і зведення Генштабу, які пишуть про те, що за добу на фронті відбулося 69 бойових зіткнень. Суттєво менше, до речі, ніж було вчора. Загалом 17 ворожих атак сили оборони відбили лише на Авдіївському напрямку, де росіяни стрімко намагаються наступати. Крім того, ворог завдав 7 ракетних і 34 авіаційних удари, здійснив 59 обстрілів із реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по населених пунктах. Під артилерійським вогнем опинилися 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської і Миколаївської областей. Якщо говорити за конкретні напрямки, то, наприклад, у зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» – це Куп'янський напрямок. Ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії у районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка та Кислівка Харківської області. Загалом там захисники відбили 11 російських атак. На Лиманському напрямку теж за підтримки авіації. Противник вів безуспішні штурмові дії біля Новоєгорівки, це Луганська область, там загалом відбито 4 атаки. На Бахмутському напрямку теж за підтримки авіації ворог вів штурмові дії у районах Дубово-Васильівки, східніше Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Загалом там відбито близько 10 ворожих спроб атакувати наші позиції. Разом з тим, сили оборони наші продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі і в техніці, при цьому закріплюючись на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності ОСУ в Таврія, це Авдіївський напрямок, за підтримки авіації окупанти не полишають спроб оточити місто. Українські війська тримають оборону, завдаючи ворогам значних втрат. Ми можемо собі, зрештою, пригадати слова Валерія Залужного, що від 10 жовтня, відколи росіяни інтенсивно взялися за спробу оточити Авдіївку, вони втратили до 10 літаків, сотні одиниць своєї бронетехніки, причому різноманітної, і понад 10 тисяч своїх військових. І ці втрати продовжують стрімко зростати. Ви зараз бачите відео від 47-ї ОМБР про те, як зараз виглядає Авдіївка, повністю вся всипана російською технікою. І це ще камера навіть не передає, наскільки вона всипана російськими тілами. Загалом, безуспішними були наступальні дії противника південно-східніше Новокалинового, це східніше Новобахмутівки, Авдіївки і Сєвєрного Донецьку області. Загалом, як уже говорили ми раніше, тут відбито 17 ворожих атак. На Мар'їнському напрямку захисники відбили 24 атаки загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, це Донецька область. На Шахтарському напрямку ворог за підтримки авіації, знову ж таки, активно використовує зараз авіацію абсолютно на усіх
ділянках фронту, як ми бачимо зі зведення нашого генштабу. Так от, вели безуспішні дії на шахтарському напрямку штурмові біля Старомайорського, це Донецька область, де українські війська відбили 2 атаки, суттєво менше, ніж, наприклад, та ж Авдіївка, де доводилося відбивати 17 ворожих атак. У той же час сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдаючи окупаційним військам втрат у живій силі і техніці, при цьому виснажуючи ворога уздовж усієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУ Одеса, це Херсонський напрямок, оборонці наші ведуть контрбатарейну боротьбу, завдаючи вогневого ураження по тилах наших ворогів. За минулу добу авіація сил оборони завдала 4 удари по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Крім того, наша протиповітряна оборона знищила 1 керовану авіаційну ракету Х-59, а підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 склади боєприпасів противника. Такою є ситуація на цей момент щодо по зведенню, точніше, щодо ситуації на фронтах, але ми також знаємо, що росіяни не полишають спроб атакувати територію нашої країни різноманітними ракетами, снарядами, всім, чим можна і не можна. І знаємо, що неспокійною була ніч і вечір у Харкові.